Підбиваємо інформаційні підсумки четверга. В ефірі програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Напад на патрульних, інцидент в Ужгороді. Важливі рішення, сесійні засідання. Проти підвищення ціни збирали підписи. Сміттєва проблема, нарада у райраді. Дізнатися про кіборгів, стрічка для бійців. Минулої доби на сході України бойовики 24 рази порушили режим тиші, у тому числі один раз важкого озброєння. Двоє українських військових отримали поранення. Про це йдеться у зведенні прес-центру Об'єднаних сил. Російські окупаційні війська вели прицільний вогонь по захисниках Станиці Кримського, Луганського, Південного, Авдіївки, Мар'їнки, Опитного, Пісків, Богданівки, Водяного, Широкіного. Разом з цим окупанти поблизу Пісків застосували міномет калібром 122 мм. Наголосили у штабі. За даними розвідки, один окупант загинув, троє поранених. В Ужгороді агресивний чоловік напав на патрульних. Учора правоохоронці приїхали в центр міста після повідомлення про бійку на площі Кирила та Мефодія. Один з чоловіків вдарив поліцейського в обличчя. Більше про інцидент дивіться далі. Інцидент, у якому постраждав патрульний поліцейський, трапився після обіду 25 липня. Патрульний екіпаж виїхав на виклик, в якому було повідомлено про бійку на площі Кирила і Мефодія в Ужгороді. Приїхавши на місце події, патрульні не змогли заспокоїти одного із учасників бійки, який поводився агресивно та згодом напав на поліцейських. Приїхавши на виклик, вони побачили двох чоловіків, один з яких провокував іншу сторону на конфлікт. Власне, в той час, як патрульні намагалися з'ясувати всі обставини події, заспокоїти одного з чоловіків, інший вирішив здійснити напад на патрульного і завдав йому удар в обличчя. Як наслідок, один із патрульних отримав тілесні ушкодження від удару в обличчя. Врешті колеги оперативно відреагували та затримали чоловіка, після чого викликали карету швидкої та слідчих, які в подальшому зайнялися нападником. Туди виїхали вже наші поліцейські, які затримали цього чоловіка. За статтею 208 КПК України він зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 345. Це є напад, побиття поліцейського. Таке правопорушення карається до 5 років позбавлення волі. За попереднім діагнозом лікарів, в одного із патрульних виявлена підозра на закриту черепно-мозкову травму. При затриманні постраждав і інший. Чи поліцейський, у якого забій правої та лівої гомілки. 35 питань винесли на розгляд чергової сесії Закарпатської обласної ради. Під час засідання депутати звернулись до міністра інфраструктури з приводу стану вагонів потягів, які курсують до Закарпаття. Які ще важливі теми піднімали, дивіться у сюжеті. Депутати Закарпатської обласної ради звернулися до уряду, аби Кабмін забезпечив фінансування протипаводкової програми. На жаль, на сьогодні в області низка пошкоджених дамб. Берегоукріплень, кошти на відновлення яких нема. Вже треба було їх відновити, але тільки із-за того, що Кабінет міністрів зволікає з фінансуванням цієї програми, ми не можемо рухатися у цьому напрямку. Серед нагальних питань, які також вирішували депутати під час чергового засідання сесії, і забезпечення залізничним рухомим складом, що має завозити на територію області матеріали для розбудови інфраструктури. Зокрема, через банальну нестачу вагонів в області зупинили будівництво доріг. Я вже можу виконувати функцію диспетчера в «Укрзалізниці». Кожен ранок я збираю з будівельних компаній інформацію, де застряли їхні вагони. То, що написав Омельян, що все він вирішив, відправив, нічого воно не підтверджується. Ми повністю залежні, у нас немає матеріалів, які могли би використовуватись для капітального і середньопоточного будівництва доріг. Є дороги, які капітально не ремонтували і по 45 років, однак як не одна проблема, то інша. То грошей нема, то матеріали нема як доставити. Відтак, ще одне звернення депутатів стосувалось таки врегулювання питань перевезення до області щепневої продукції залізничним транспортом. Під час засідання до депутатів звернулися і представники ініціативної групи власників так званих «Євроблях». А завезли машину не ви, вам автоматично впаяють від 8,5 тисяч до 170 тисяч гривень. Для поліцейських прописали 10-ту причину зупинки автомобіля. Я в них зараз 9 причин, буде 10-та.
Тобто, якщо їде автомобіль на іноземній реєстрації, він зобов'язаний його зупинити. Прошу підтримати розмитнення в Україні на рівні 10% вартості. Серед порядку денного сесії більше 30 питань, які стосувались кадрових рішень, фінансування численних програм. Проголосували за внесення змін до програми «Питна вода», програми поводження з твердими побутовими відходами. Погодили надання спеціального дозволу на користування надрами товариству «Укргазвидобування» в Лютянському родовищі та відмовили в такому дозволі в Липчанську. Якщо б ми там знайшли би газ, це відповідно по новому закону, це йде 5% в області від видобутого газу. В залежності від кількості газу, скільки там видобувається, ми платимо рентну плату 29%. І в процесі, що хочу сказати, ми якби там розпочали роботи по бурінню свердловин, відповідно ми можемо фінансувати проекти по дорогах 33%. По яких ми будемо самі їздити. Депутати чекають від товариства проведення громадських слухань. Не оминули й проблемної ситуації, що склалась в селі Рокосово. Ще на минулому засіданні затвердили депутатське звернення Мирослава Білецького, який клопотав про виділення коштів для ліквідації трутохімікатів близько 225 тонн, що вже довгий час зберігаються змішані та складені у бочки, які від старості просто протікають. Обласні депутати виділили близько 200 тисяч для попередження екологічної надзвичайної ситуації. Рішення прийнято. Загалом депутати розглянули близько 35 питань, варто зазначити, без сварок та дискусій. А у Мукачеві міські депутати ухвалили низку рішень, що стосуються земельних питань, внесли зміни до бюджету, ліквідували ММКП «Муніципальна міліція» та затвердили створення управління муніципальної інспекції Мукачевської міської ради. А відповідно і затвердили зміни у штатний розпис Мукачевського виконавчого комітету. Також у ході засідання своїм рішенням обранці реорганізували комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева», передавши усі матеріальні активи іншому комунальному підприємству. Під час засідання сесії депутати ухвалили ряд рішень, що стосуються земельних питань, соціальних, а також внесли зміни до бюджету. Окрім цього, обранці ліквідували ММКП «Муніципальна міліція» та затвердили створення управління муніципальної інспекції Мукачевської міської ради. На ваш розгляд виноситься проект рішення про створення управління муніципальної інспекції Мукачевської міської ради та затвердження положення про управління муніципальної інспекції. Стосовно цього питання, один із міських обранців мав намір внести пропозицію долучити депутатів до атестаційної комісії. Працівники, яких вже буде набирати голова муніципальної інспекції, вони мають бути атестовані, мають відповідати критеріям, мають знати багато чого, закони, правила місцевого самоврядування і так далі. У результаті своїм рішенням депутати затвердили створення нового управління муніципальної інспекції Мукачевської міської ради, а відповідно і внесли зміни у штатний розпис Мукачевського виконавчого комітету. Ми розуміємо, що комунальне підприємство створювалося для отримання прибутків. Сьогодні весь тягар фінансування ляже на бюджет. Дивує мене, як фінансиста, чому це питання розглядалося в процесі бюджетного року. Зрозумів би, якщо б по підсумкам півроку бюджет був перевиконаний на 5%, ті 5% моглися перерозподілити і внестися зміни в штатний розпис. Да, зміни в штатний розпис внеслися, але зміни в бюджет щодо фінансування цього муніципальної інспекції, яка буде створена і створилося сьогоднішнім рішенням, не знаю, з яких джерел буде фінансуватися ця структура. Також у ході засідання своїм рішенням обранці реорганізували комунальне підприємство «Громадський транспорт Мукачева», передавши усі матеріальні активи іншому комунальному підприємству. За один рік ця структура була практично ліквідована, тобто реорганізована, і всі свої матеріальні активи, всі свої функції передано на інше комунальне підприємство «Мукачев Пастранс». Дивує мене це рішення. Чому? Тому що створена структура була в кінці 2016 року. Рівно через два місяці була затверджена програма, де виділено 90 мільйонів гривень для забезпечення діяльності цього комунального підприємства, після чого виграний тендер для перевезення пасажирів міста Мукачево. Було створено нове комунальне підприємство, передано в оренду транспорт, який був придбаний. І на сьогоднішній день це підприємство «Громадський транспорт» практично ліквідовується. Окрім цих питань, на сесії також схвалили проекту бюджету громадських ініціатив 2019. Будівлю на вулиці Стуса рішенням депутатів передали на баланс управління освіти, молоді та спорту, а також заслухали звіт керівника управління патрульної поліції Закарпаття.
Хуський центр первинної медико-санітарної допомоги став комунальним некомерційним підприємством. Таке рішення прийняли Хуські районні обранці під час сесії райради. Крім того, прийняли на баланс району будівлю, подаровану Закарпаття обленерго. І так, наразі це майно вже комунальної власності територіальних громад селища та сіл Хуського району. Більше про те, які ще рішення приймали, розкаже Вікторія Василинець. Найперше, що зробили депутати, так це внесли зміни до порядку денного. 11-ту сесію Хуської районної ради 7-го скликання розділили на два засідання. Окремі питання перенесли на наступне, а перше стартувало традиційно із депутатських запитів, одне з яких стосувалося реконструкції початкової школи у селі Посіч, будівля якої вкрай занедбана і потребує ремонту. Опісля обранці внесли зміни до окремих районних програм. Так ішлося про програму утилізації контейнеризації невідомих і непридатних до використання отрутохімікатів. Ми звернулися в область, проходило обласне засідання комісії техногенно-екологічної безпеки, на чому прийняли виділити кошти для перезавантаження тієї частини, щоб зняти напругу забрудненого ґрунту. Він як токсичний на даний час рахується. Зокрема, за ініціативою депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Золотановича Білецького, на сесії обласної ради будуть виділені відповідні кошти для того, щоб усунути наслідки, для того, щоб реалізувати проєкт по перезавантаженню тих отрутохімікатів із залізних у залізобетонні конструкції із повною герметизацією і належним чином облаштування тих отрутохімікатів до того часу, поки питання не буде вирішено на державному рівні. Найперше, на що звернули увагу районні депутати, вносячи зміни до бюджету, так це на оплату праці технічних працівників. Ви чули, наскільки важливе для депутатів Хуської районної ради є питання оптимізації і виплата заробітної плати у грудні 2018 року. Тому що є відповідний розрив. Оцей розрив необхідно поповнити новим запасом коштів. І саме за рахунок цього було подання, депутати підтримали оце подання. Крім того, покрили частково борги по енергоносіям та спрямували частину коштів на культуру та спорт. Дійсно, у першу чергу звернуто увагу на сесії було на питання захищених статей. Це і заробітні плати технічному персоналу загальноосвітніх шкіл, це заробітні плати дотаційним сільським радам, це питання енергоносіїв, а також питання обов'язкового співфінансування по проєктам інфраструктурним, які плануємо реалізувати і по Державному фонду регіонального розвитку, і по субвенції на розвиток окремих територій, які кошти, по яким надійшли нам буквально кілька тижнів тому. Також мова йшла про реконструкцію Хуського районного будинку культури. Ремонтні роботи на старті і по їх завершенню Закарпатський обласний театр драми та комедії запрацює наповно в уже оновленому приміщенні. Є пропозиція дати проєкт рішення прийняти за основу і в цілому. Наступним рішенням Хуський центр первинної медико-санітарної допомоги перетворили на комунальне некомерційне підприємство. Прийняли на баланс і будівлю, подаровану Закарпаття обленерго. Будівля, яку нам передає Закарпаття обленерго, це будівля управління Тереброліцької ГЕС. Зараз у них була можливість перевести апарат управління із цієї будівлі безпосередньо на Тереброліцьку станцію. Вони зробили таку передачу. Це, я рахую, що досить хороший і благодійний жест. Це майже перший такий подарунок від обленерго. Відтак, наразі це майно вже комунальної власності територіальних громад селища та сіл Хуського району. Щодо цільового призначення приміщень, то його поки не визначили. На сьогоднішній день питання стоїть з тим, щоб використати його у цілях роботи загальноосвітньої Нижньобистрянського інтернату, приміщення по якому на сьогодні перебувають у вкрай незадовільному стану, або дошкільний навчальний заклад. Але перший етап – це прийняти на у власність територіальних громад Полторісі, селища і сіл Хуського району, і другий вже використовувати у тому напрямку, в якому ми вважатимемо за необхідне у подальшому. Ще наприкінці минулого року для Закарпаття було виділено 242 мільйони гривень на реформу первинної медицини у краї для сільського населення. За ці гроші мають збудувати 16 нових амбулаторій, однак поки що немає механізму використання виділених фінансів. І така ситуація склалась по всій Україні через відсутність постанови Кабінету міністрів.
Амбулаторії вважаються президентською програмою, тому вони мусять бути використані за призначенням. Дуже мало ймовірно, що їх заберуть і використають для якихось інших цілей. Але поки немає відповідної постанови Кабінету міністрів, їх використовувати, починати будівництво неможливо. Коли буде ця постанова, поки сказати важко. Відомо, що програму мають реалізувати до кінця поточного року, тож на документ очікують вже найближчим часом. Кількість аптек в Україні може різко скоротитися, а ліки продаватимуть лише за рецептом. Це випливає з проекту правок до закону про лікарські засоби, які нардепи зареєстрували в Верховній Раді. Відповідно до запропонованих норм, ліки дозволять продавати тільки в аптеках і аптечних пунктах, які можна буде відкривати не ближче півкілометра одна від одної. Також у разі прийняття закону скасують аптечні мережі. Окремим підприємцям дозволять тримати лише одну аптеку, а компаніям – не більше чотирьох і лише в рамках однієї області. Всього 8 аптек дадуть відкрити фірмам тільки в тому випадку, якщо вони займаються виробництвом ліків. В Україні змінилося правило розрахунку за електроенергію для населення. Українці зобов'язані відтепер оплачувати рахунки за електроенергію до 20 числа наступного місяця. При цьому рахунок оплачується протягом 10 робочих днів з моменту його отримання. За борги постачальники будуть відключати споживачів від електроенергії. Проте про це вони повинні попереджувати за 10 робочих днів. Проти підвищення тарифів на газ. Закарпатці висловили свою позицію щодо підняття ціни на блакитне паливо. В Ужгороді містяни залишали свої підписи під зверненням до Кабінету міністрів з проханням не підвищувати тариф. Більше про акцію дивіться у сюжеті. На вимогу МВФ восени уряд України збирається підвищити ціни на газ. В Ужгороді проти такого рішення, зокрема, представники партії «Наш край». Ми, Закарпатська обласна організація політичної партії «Наш край», долучилися до всеукраїнської акції по збіру підписів мешканців нашої держави, які виступають проти того, щоб уряд піднімав черговий раз ціну на газ. Україна має достатньо видобутку власного газу, щоб забезпечити соціально-культурний побут населення, школи і садочки. А, на жаль, нам на сьогоднішній день виставляють ціну за принципом «Роттердам плюс» на газ. Вже другий день поспіль долучаються і жителі Закарпаття. Збирають підписи громадян, які проти підвищення ціни на газ. Волонтери кажуть, жителі активно долучаються до акції. Сьогодні буде другий день. Вчора було понад 200 підписів. Люди приходять активно. Самі ж ужгородці не втрачають нагоду висловитися з цього приводу. Нам не вистачає на хліб. Варто додати, акція всеукраїнська. Намети нашого краю працюють і в інших містах області. Згодом підписи з усіх куточків України разом зі зверненням до Кабміну з вимогою не піднімати газові тарифи направлять до уряду. Представники закарпатської митниці ДФС взяли участь у нараді з активістами, власниками автомобілів на іноземній реєстрації. Станіслав Балуєв, начальник закарпатської митниці ДФС, повідомив, громадяни, що ввозитимуть транспортні засоби іноземної реєстрації, мають чітко розуміти, що якщо строки транзиту порушені, в межах яких мала бути написана заява, протокол про порушення митних правил складатиметься. Було запропоновано, у разі, якщо у громадянина виникла обставина непереборної дії, або якщо автомобіль зламався, а термін ще не сплинув, то він може написати заяву на будь-якому територіально найближчому митному посту, до підрозділу митного оформлення або в адміністрації митниці. Інформація з заяви фіксується у відповідній інформаційній базі митників і до громадянина не виникне запитань, допоки не припиниться дія обставин, що перешкоджали вивезенню транспортного засобу. Досудове розслідування щодо отримання лісником Брусторянського ЛМГ неправомірної вигоди закінчилося. Прокуратура вже скерувала до суду обвинувальний акт щодо колишнього майстра лісу. За клопотання прокуратури його відсторонили від виконання службових обов'язків. Нагадаю, у травні поточного року правоохоронці затримали його на отриманні 125 тисяч гривень за відпуск 72 метрів кубічних необлікованої деревини. Дії його кваліфіковані за частиною 1 статті 368 Кримінального кодексу України, тобто отримання неправомірної вигоди службовою особою. Якщо провину лісника доведе суд, він може опинитись у в'язниці на термін від 2 до 4 років. Варто зауважити, що саме на цьому Брусторянському ЛМГ триває розслідування щодо незаконної вирубки лісу. Куди дівати сміття? Таке питання піднімали днями під час наради на Іршавщині. Проблема тут існує вже давно, адже люди боргують за вивіз побутових відходів. Тож обслуговуюча фірма надалі працювати відмовляється. Чи вдалося знайти компроміс? Дивіться далі.
Запрошений до обговорень сміттєвої проблеми директор «Екоір» каже, не може і не буде вивозити сміття з сіл, де йому боргують або взагалі не платять. Чоловік наголосив, що проблем вистачає, та співпрацювати сьогодні йому вдається з цілого району тільки з 4 селами. Я з 4 сільськими радами товариства «Екоір» з роботою задоволений. Ми можемо працювати, є напрацювання, думаємо про завіз мусорних баків. Будемо вводити в практику, і що воно собою являє. Назвіть сільські ради. Значить, є у нас Брунівецька сільська рада, Вільхівська, Довжанська, Приборжанська. Не можна сказати, що там ідеал. Є у нас 154 тисячі за лютий, березень, квітень, травень, червень. Є 154 тисячі заборгованості, але ви зрозумієте. Основна маса коштів нам прийшла на рахунок. Ну над тим треба нам із вами працювати. Чому у Бронці не є заборгованості в довгому мене? Кожної з господарства брати максимум 2 мішка, а ви 3 мішка. Бо Марія заключила договор, Василь та Міша не заключив. Марія, я тебе поки буде мішок. Бо Марії заберете 4-5 мішків, а в тих не заберете нічого. А мусор та кубатура наростає. Не треба так, як ви кажете, у 600 мусор забирати. Забирайте у тих, хто хоче платити, і платить. Як я не заставлю його платити за мусор. Та кожне село має свої особливі проблеми, пов'язані з сміттєвивозом. От, до прикладу, зі слів Лисичівського сільського голови, в його село обслуговуючій компанії їхати дорого. Відповідно, машина приїжджає рідко, та й усе сміття забрати не може. Машину ми наймаємо, вивозимо мусор, погрузили мусор, пішли. Я йду до мій, вони винесли 6 мітків. І мусор стоїть далі 3 тижні. Ну, я вам наводжу людський приклад. І це людське як фактор. Люди, чим у них видять, він несе гораз з думі, бо вони були, бо у нас машина не доходить до кожної тижні. На нараді наголосили на важливості контролювати об'єми сміття. Як зазначила Марина Васько, часто буває, що люди платять однаково, а викидають різну кількість сміття. Об'єм того сміття має бути норм. Але ти, де троє і більше платять, більше, бо в них сміття більше. Ми привчили людей до того, що це вона платить 11 гривень, це 22, а кладе 5-6 мішків. Отут у нас сусідсько. Є перерозход. Тут кить візьме заборгованість на ті, що баба поклала більше. Де візьме голова за заборгованість? От вони має бути 11 гривень, а вона виклала сміття на 100. Мене інтересує тепер, кого далі буде возити. Оля Андріївна ся відказує, у нас заборгованості не є, але і не є техніки. У нас ся відказує далі буде. Так, ніхто не має техніки саме лише тому, бо підприємство не заробляє на вивозу сміття. У селі Заріччя 120-літрові баки. Ми забираємо пів кубічного метра з кожного дворогосподарства на місяць. Є квартал. Тобто отримуємо 1,5 кубика сміття з кожного дворогосподарства. Отримуємо кошти за 1 кубик, тобто 210 гривень. Пів кубика у нас виходить неоплачено. Як працювати так, аби сміття вивозилося і це не було збитково для обслуговуючих компаній, питання для Яршавського району поки відкрите. Олександр Горін наголосив на доцільності створення комісії. Страдають ті, хто платить, а ті, хто не платить, ті говорять, так все одно будуть забирати мусор. Так. Ось тут треба знайти той компроміс і тут, як говориться, точку соприкосновення, як вийти з цієї ситуації. До питання сміттєвивозу з району вирішили повернутися через 2 тижні. У хусті мотоцикліст влетів у «Фольксваген», який різко повернув. ДТП сталося близько півночі на вулиці Івана Франка. Водій автомобіля «Фольксваген Гольф» під керуванням чоловіка 75-го року народження села Сокирниця повертав на іншу вулицю. Тим часом водій мотоцикла здійснював обгін авто і допустив з ним зіткнення. Пасажира мотоцикла, неповнолітню дівчину, доправили в травматологічне відділення лікарні. Водолази знайшли тіло 3-річної дитини, яка потонула на Рахівщині. У ході проведення пошукових робіт на річці Лазащина фахівці водолазно-рятувального відділення міста Хуст відшукали тіло 3-річної дитини, яка потонула напередодні, 24 липня. Рятувальники спільно з родичами та місцевим населенням проводили зовнішній огляд берегової зони та акваторії річки. Також здійснювалося підводне обстеження шляхом занурення. Тіло було знайдено на відстані близько 2 кілометрів від того місця, де її востаннє бачили. Обставини трагічного випадку з'ясовують правоохоронці.
З початку року на Закарпатті вже зафіксували майже 1000 пожеж. У вогні загинули 26 людей. Про це йдеться на офіційному сайті управління ДСНС у Закарпатській області. За даними рятувальників, за цей період під час пожеж постраждало ще 12 людей, серед них одна дитина. Також за цей період на Закарпатті врятовано 35 людей. Стрічка для бійців. Для військових 128-ї гірсько-штурмової бригади організували перегляд відомого фільму у Мукачівському кінотеатрі. Стрічка «Кіборги» розповідає про боротьбу українських бійців за Донецький аеропорт у вересні 2014-го. У центрі історії – збірні образи, списані з реальних людей, які 242 дні перебували у пеклі облоги. Перші враження після перегляду фільму почула Каріна Риган. Фільм про кіборгів, що має всесвітнє визнання, у Мукачівському кінотеатрі «Перемога» транслювали і для бійців 128-ї гірсько-штурмової бригади. Стрічка Ахтема Сейтаблаєва розповідає про оборону Донецького аеропорту під час війни. Наша молодь могла поглянути на героїв, на ту історію, яка твориться зараз кожного дня. Змогли іншими очима і... іншими очима побачити саме тих, які безпосередньо приймали участь на запекліших боях. Зробити для себе висновки щодо майбутнього, щодо того, що вони дійсно патріоти, українці і справжні військовослужбовці. У сюжеті фільму розповідь про бійців, які щойно приїхали у Піски, щоб боронити землю від агресорів. Організували перегляд стрічки за підтримки владики Варсунов'я, єпископа Української православної церкви Київського патріархату та Володимира Шубця. Деякі бійці бачили фільм уперше, хтось дивився неодноразово. Фільм інтересний, так для мене дуже реалістичний, але... так, на мою думку, не сильно такі вже для перегляду. Досить мені було цікаво, я не так представляю, як там все відбувається, тому мені було досить цікаво це подивитися, як це насправді показують в кіно. Побільше таких героїв, як там зараз стоять. У тому, що фільм зміцнив патріотичні настрої бійців, переконана і офіцер-психолог ремонтно-відновлювального батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. Гадаючи на реакцію військовослужбовців, я гадаю, що цей фільм дійсно на них вплинув. Вони зараз подивилися на це зовсім інакше. Одне діло говорити, а зовсім інша справа – це бачити це на власні очі. Нехай це навіть художній фільм, але він передає саме почуття ті, які відчували наші герої, наші кіборги, які були безпосередньо в боях. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Рослина комахоїд. На Закарпатті росте дивоквітка. Комунальні проблеми. Вирішення ситуації. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.